І наприкінці випуска про надвор'я. У ближайші дні на території регіону чекається невелике потепління. Сьогодні ночі і завтра раніцею слупок термометра покаже мінус 16 градусів. Днем до мінус 8. А ось у п'ятницю чекається до нуля. Така температура заховається і на вихідних. Магчимі так само мятель або мокрий сніг. Улічуючи гета, умови дорожнього руху погоршаться, да і закликає водителів бути уважливими.